Хмельничанин Олександр Пономарьов – учасник операції об'єднаних сил. У 2014 році чоловік дістав поранення, через яке тепер пересувається на інвалідному візку. Олександр каже, закріплений за виборчою дільницею номер 681430. Це приміщення 25-ї школи. Чоловік зізнається, виборча дільниця не пристосована для людей з інвалідністю, які пересуваються на візках. Я думаю, що 90% виборчих дільниць недоступні. Тобто ти маєш писати заяву на виборчу дільницю, до неї додавати документи і чекати вдома, коли вже їм буде зручно, коли до тебе вони зможуть прийти. Олександр голосує вдома. Каже, самотужки дістатись не може і самого приміщення дільниці. Від будинку, де чоловік мешкає, до 25-ї школи, де знаходиться дільниця, крутий підйом. Нема транспорту громадського такого, низькопольного в достатній кількості. Раз, є в нас, звичайно, в городі інватаксі, Карітас, але їх можливості, теж обмежені. Весь обсяг на вибори вони фізично не в змозі перевезти. Це та сама дільниця номер 681430. Пандусів тут два. Біля головного входу та біля сходів поруч. Та він перекритий. Дійсно, ви бачите, що тут дуже забагато сходинок, так, як для мене, я не обмежена, так, але тим не менше, мені теж не дуже легко було сюди дістатися. 14 чоловік, двоє було в нас зазначені в уточнюючих списках і двоє також подали заяву. Один з них сам звернувся до дільничної виборчої комісії, він предоставив всі необхідні документи, тобто медичну довідку, паспорт, ксерокопію паспорта і заяву. Процедура не продумана, тому що, я не знаю, людина, яка з інвалідністю, вона має якось онлайн реєструватись. Тобто я стикнувся з тим, що знову ж таки, пишеш заяву, дзвониш на дільницю, тобі кажуть, так, шукайте того, хто нам це заяву принесе. У Хмельницькому до 2020 року діє програма комплексного піклування для людей з інвалідністю, розповідає начальник відділу міського управління праці та соціального захисту населення Тетяна Іванова. Відповідно до програми, у бюджеті міста передбачено гроші на облаштування пандусів. Щоквартально управління соціального захисту подає списки управлінню житлово-комунального господарства тих осіб, які потребують облаштування цих пандусів. На сьогоднішній день 31 особа потребують облаштування такого безперешкодного доступу. Один пандус встановили у цьому році у Хмельницькому. Його вартість – 49 тисяч 800 гривень. Встановили пандус на вулиці Чкалова, 20/1. Торік у Хмельницькому обладнали 21 такий з'їзд. Це різні пандуси. Одні ставились до входу в під'їзд, другі ставились в самому під'їзді, там до ліфта. І навіть були такі пандуси, які між поверхами ставились. Вони різні самі по собі. Є пандус, який можна зробити за 5 тисяч, за 10. Вибори – це теж якби один з таких, так би мовити, способів заявити про себе. Тобто, якщо люди будуть бачити на дільницях людей з інвалідністю, знову ж таки, це ще такий спосіб показати, що люди такі існують і потрібно приділяти деяку увагу свободі пересування. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини. Поділля. Центр.